Попри плюсову температуру, так звані зимові рибалки виходять на кригу водойм. Занадто відважні, одержимі своїм хобі чи ж рибалять, аби мати що поїсти. Ми поцікавилися у відчайдухів, що спонукає їх ризикувати життям. Ну а рятувальники нагадали основні правила безпеки, як не піти під лід у гонитві за уловом. Плюсова температура не зупиняє відважних любителів зимової риболовлі, які приходять на річку Стир. Це пан Ігор, рибалка із 25-річним стажем. Із самого ранку зробив 10 лунок на річці Стир і чекає на улов. Ділиться, найбільше, що спіймав, щука понад 12 кілограмів. Ми на лід вийти побоялись, але до затятого рибалки таки догукались. Чи вам не страшно зараз рибалити? Боїтеся в таку погоду рибалити? Не боюся. А чому? Ви впевнені, у вас є досвід, розкажіть нам. У мене є досвід. Я худенький, так. Легенький. Розкажіть секрети безпечної риболовлі зимової. Нормальний льот, заходь. А ну постукайте. А що? Тут 10 чоловік може стояти. А що робити, якщо під ліс хтось іде, не дай Бог? Помагати, щоб вилізти. Ну вчора помогли вилізти. Ну вон, бачите, одна лунка, друга провалився. Ага. Багром достали, цепився, виліз. А щоб такого не було, що робити? Що робити? Шнурка собою носити. Шнурка? Жилетку. Ще один безстрашний любитель зимової риболовлі Павло був не таким багатослівним. Чи вам не страшно тут рибалити в таку погоду? Абсолютно ні. Абсолютно. О, двоє стоїть. Двоє стоїмо і нічого. Ще й троє можна. А от пан Василь каже, біля річки просто прогулюється, а рибалити полюбляє влітку. Ловлю тільки не зимою. Маю снасті, купив, але це не моє. Але от що ви скажете про цих рибалок? Зараз сидів би вдома там десь на 5-му чи на 6-му, 9-му поверсі і що? Плюкою їх. Ці рибалки вже йдуть з уловом. Їм теж на лід виходити не страшно. Чи не страшно вам таку погоду рибалити? Саме люксова погода, щоб рибалити. Рятувальники нагадують правила безпечної риболовлі. Варто мати на поготові палицю, мотузку, знати правила, як надавати допомогу людині, яка тоне, і як самому рятуватися, тому що, скажімо, коли в ополонку провалилася людина, наближатися до неї потрібно тільки поповзом. Ось, якщо, скажімо, лід тріщить під тобою, повертатися потрібно тільки по тому шляху, по якому ти прийшов, і повільно, а не різкими рухами, щоб не спровокувати подальшого тріщання льоду і проломів. То дуже-дуже багато ризиків і дуже великі шанси опинитися у крижаній воді. Тому на це потрібно зважати перед тим, як виходити на лід. Тому що рятувальники рекомендують зовсім туди не ступати. Працівники ДСНС додають і сумну статистику смерті під кригою. Двох людей ще шукають. Станом на цей місяць, на закінчення місяця, у нас є 4 жертви. Це жінка і 3 чоловіків, всі дорослі люди були виявлені мертвими у водоймах. Тобто є така трагедія. Крім того, ще з певною періодичністю тривають пошукові роботи на Стиру і на річці Луга, де шукають ще одну жінку і чоловіка. Тобто ще 2 людей, поки що доля їх невідома. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.